Друзі, сьогодні 31 травня, останній день весни, календарної, ну і, напевно, що і погожої, друзі. Як би не було, весна закінчується, і, в принципі, слава Богу, тому що весна цього року, самі знаєте, була тривожною, ми всі її прожили у стані воєнного часу. Скоріше за все, і літо буде в такому часі, але це не привід абсолютно опускати руки. Попри війну, культура повинна розвиватися і жити. Так і проєкт «Наш світ». Друзі, ми нікуди не поділися, ми кожен на своїй, власне кажучи, ділянці нашої культурної роботи. Ось, наприклад, ми підрахували, що за цих 3 місяці ми дали 16 повноцінних радіо- і телеінтерв'ю. А це означає, що кожного тижня ми давали інтерв'ю новим засобам масової інформації. Це і радіостанції, і телеканали, і інтернет-ЗМІ. Ми записали патріотичну пісню «Ми йдемо в бій», які вже знають її хлопці на фронті, так само і знають наші волонтери, друзі. Пізняли повноцінний відеокліп. Записали кавер до Дня матері на пісню Скрябіна «Мам». Також взяли участь у багатьох онлайн-заходах. Хочеться подякувати, зокрема, благодійному фонду «Рідня», який завжди не залишається осторонь проєкту «Наш світ» і завжди нам допомагає в культурній сфері всіма можливими способами. І іншим нашим друзям, депутатам та підприємцям, які попри війну так само підтримують нашу команду, тому що знають, що ми працюємо для збереження нашої культури, для того, щоб люди з вадами зору могли бути якось корисні і нашим хлопцям, і суспільству. Літом ми так само будемо мати багато заходів, про які поки що говорити не будемо. Але завтра 1 червня, так що стартуємо в літо з позитивом. Все буде Україна!